Тема культури далі в рамках заходів до 25-річчя Незалежності України та 400-річчя друкованого книговидання у Вірменії спілка вірмен України Миколаївської області презентувала збірку творів Ованеса Туманяна «Крапля меду» у вільних перекладах Наталії Ткаченко. Подробиці далі у сюжеті. Відзначити народження книги вірменського поета-класика Ованеса Туманяна «Крапля меду» у вільному перекладі Наталії Ткаченко прийшли представники вірменської діаспори Миколаєва, літературні діячі, представники національно-культурних товариств області та громадськість міста. Сама перекладач зізнається, що балади вірменського автора вона перекладала з російської на українську. Але під час роботи у неї виникло бажання вивчити вірменську мову та прочитати їх в оригіналі. Настільки теми сучасні, актуальні, ці балади написані наприкінці 19-го сторіччя і деякі на початку 20-го. Але теми настільки сучасні, це проблеми війни і миру, це проблеми добра і зла, любові до свого рідного краю. І така балада, де така головна думка в заголовку «Ніщо не вічно на землі». Над ілюстраціями та художнім оформленням збірки працювала молода миколаївська художниця Світлана Чебанова, роботи якої зробили видання ще більш колоритним. Взяла почитать, поняла, что внутри в этих произведениях заложено очень много библейского материала, библейские фразы переписаны. И меня это зацепило, и я поняла, что я буду это делать. Я согласилась. В ході презентації солістка Миколаївського академічного українського театру драми та музичної комедії Олена Галушко виконала пісню «Ветеречку вітре». За основу пісні взято музику чоловіка Наталії, композитора Петра Ткаченко, слова Наталії Ткаченко. Віолетта Артюнян, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.